З 1 по 31 жовтня цього року на території Хмельницької області, як і по всій Україні, було проведено місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. Громадяни мали змогу здати зброю, при цьому звільнитися від кримінальної відповідальності. Всього за цей період було здано 350 одиниць зброї та 40 тисяч боєприпасів. Найбільше зброї було здано в місті Хмельницькому та Кам'янець-Подільському, а також Шепетівському та Летичівському районах. Наступний місячник буде проведено навесні.